Ну а Китай продовжує підтримувати Путіна та ігнорує прохання України про діалог. Про це пише видання «Політико». Там зазначили, що двоє чиновників на умовах анонімності поспілкувалися з їх кореспондентами і, за даними їхніми, Китай відмовився від будь-яких зустрічей з представниками України після того, як Росія закликала КНР припинити дипломатичні зустрічі з Україною. В «Політико» наголосили, що делегація з Пекіна мала безліч можливостей провести перемовини з представниками нашої країни у Швейцарії, і Київ неодноразово заявляв, що хоче зустрітись з китайськими дипломатами. Однак вони ці заклики проігнорували. В «Політико» зазначили, що це остання ознака того, що Китай не має наміру домагатись припинення повномасштабної війни Росії проти України. Натомість Пекін став на бік Кремля і забезпечує його сили ресурсами для продовження війни.